В Ірпені у новому центрі психосоціальної підтримки діти разом навчаються, граються та соціалізуються. У приміщенні розмістили стіл з кінетичним піском, басейн з кульками, настільний футбол та хокей. У двох кімнатах проводитимуть групові заняття з елементами творчості та активні ігри для дітей та дорослих, а також заходи для людей поважного віку. На дітей вона нормальна дуже. Вони радісні, приходять довольні завжди. Нема такого, щоб вони прийшли, як от за школу сюди, прийдуть, плачуть, або от, я не хочу уроки. Вони, мама, ми сьогодні те ліпили там, мама, ми там те робили сьогодні. Ну, дуже цікаво їм тут. Центр облаштували з метою підтримки дітей та дорослих, які постраждали від війни або вимушено переїхали на нове місце проживання. Жителі Бучанського району можуть безкоштовно звернутися за психосоціальною підтримкою до волонтерів, які вміють надавати психологічну допомогу у надзвичайних ситуаціях. Багато дітей зараз знаходяться в дистресі, ну і дорослих також, я за всіх кажу, дистресі. Ми допомагаємо, надаємо поради, як з цим потрібно поратись. Наприклад, коли тривога, ми часто відчуваємо тривогу всередині, так, там, коли летять ракети. А дітей вчать, там, у нас є спеціальні вправи дихання, приземлення, у нас дітки це все знають, і дорослі ті, що ходять на захід. Центр психосоціальної підтримки – перший в Ірпені та вже восьмий на території України, який відкритий Українським Червоним Хрестом. У приміщенні облаштували укриття. На Київщині існує вже близько 20 локацій, на яких працюють волонтери. Вони менші за розміром та наповненням ці локації, але вони функціонують, як я сказав, приблизно в 20 містах Київської області. Цей центр – це ширше, це більше, і він саме тут, де це найбільш того потребує на території Київської області. Український Червоний Хрест продовжує забезпечувати людей гуманітарною допомогою та дбає про їх психічне здоров'я. У планах не зупинятись та збільшувати центри психосоціальної підтримки. Незабаром нові локації в Бучанському районі Київщини планують відкрити у Макарові та Бородянці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Медіапогляд».